Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Масована атака по аеродромах Росії у Сирії і Ізраїлі. Хидно зазначає, що це не вони, горить 8 аеродромів, найбільший удар по Дамаску та Алепо. Як тільки російські борти туди прилетіли, союзники Путіна розбивають. Іран відмовляється передавати будь-що, поки не отримає від Росії ППО, якої самій Росії не вистачає. А США атакує ще один із союзників РФ хуситів. Десятки пускових установок не так давно були знищені. Пишуть про пожежу літаків винищувачів росіян, які вони тільки перекинули туди. Горять також транспортні літаки Іл-76, які привезли озброєння та дрони для Лівану та залишків Хамасу. Ізраїльські пілоти розносять всю логістику. Ізраїль таємно буде уражати допомогу Україні, втім не визнає, що до війни причетний РФ, тім Мосад буде винищувати. У тих усіх тих, хто причетний до цієї атаки, в тому числі з РФ, Росія так чи інакше причетна до війни в Ізраїлі, однак тамтешні політики не поспішають звинувачувати її у цьому. Ізраїль досі може мати страх перед Росією, адже сприймає як СРСР. Саме в цьому причина такого поблажливого ставлення ізраїльських політиків до РФ. Таку думку висловив політтехнолог Михайло Шельтеман в ефірі коментарі 24 каналу. Для цього, за словами, збереження ставлення Ізраїлю до Росії зумовлене не бажанням отримати щось від країни-агресорки. Це найімовірніше страх, який існує ще з часів СРСР. Цей страх наповнюється десятиліттями. До Росії ставляться як до наступниці СРСР. Союзник грав важливу роль на близькому Сході, ледь не знищив Ізраїль. Шестиденна війна, війна судного дня – це все війни, які вів СРСР руками арабських армій. Постачав зброю, навчав та ставив у цілі знищити Ізраїль, вважає Шельдман. Водночас, загалом фокус уваги ізраїльтян ніколи не був зосереджений на Росію. Сполучені Штати були і залишаються там основним союзником та моделлю для наслідування, каже політтехнолог. Шельдман припустив, що близько 70% мешканців Ізраїлю колись приїжджали до США, водночас до Росії їздить, можливо, лише чверть від тих, хто може розмовляти там російською, а це меншість, однак страх перед РФ досі існує. Щоб це змінилося, мені здається, має змінитися покоління політичних керівників, не перший, другий, третій, а ціле покоління, як у нас змінилося. Тепер в Україні немає СРСР. Ті, хто зараз при владі, не факт, що школу навіть закінчили при СРСР, в Ізраїлі станеться те саме, коли зміниться ціле покоління. Тоді вони свіжим поглядом подивляться на Росію. Переконаний Шельтенман Івана, преображений політолог, розповів інтерв'ю радіо НВ про те, як Кремль отримає безпосередню вигоду від бойових дій на території Ізраїлю і які перспективи відносин в РФ і Нетаньягу уряду. З одного боку, Росія завжди зображувала, що вона служить таким містком між Ізраїлем і арабськими країнами, і у цілої ролі дипломатично продавала сама себе ізраїльському керівництву, мовляв, є радянські традиції, ми, звичайно, повністю на боці Ізраїлю, і Росія довгий час була головним постачальником багатьох сировинних продуктів в Ізраїль після початку 90-х і балансувала таким чином. У подібних ситуаціях вона ставала в позицію посередника, починала переговори з арабами. Але зараз ситуація принципово інша. І очевидно, що це мовчання слід зчитувати в інший спосіб. По-перше, Росія вкрай була незадоволена поведінкою Ізраїлю під час її агресії проти України увесь період. Ми чули спочатку антисемітські висловлювання міністра закордонних справ Сергія Лаврова, потім антисемітські висловлювання з боку Володимира Путіна, президента Росії особисто, відповідно, і той, і інші воєнні злочинці говорили абсолютно очевидно про те, що їх не влаштовує таким чином поведінка Ізраїлю. Чому? Тому що з одного боку Ізраїль, звичайно, не допомагав Україні настільки, наскільки міг, але не надавав підтримки Росії. Надавав інформаційну та технологічну, однак консультаційну, як мінімум, підтримку Україні, допомагав із системами оповіщення ППО, і врешті-решт Беньямін Нетаньяу зустрічався з Володимиром Зеленським. Таке відчуття, що все, що сталося, значною мірою пов'язано саме з цією подією. Тобто Кремль, з одного боку, був украй незадоволений тим, що Ізраїль може розвернутися остаточно на користь України. Не сподівався на Ізраїль, побоювався, що Ізраїль передає розвідувальну інформацію, якщо не Україні, то США, які можуть передати її Україні, а в Ізраїлю величезні розвідані щодо Росії природним чином. Відповідно, у кінцевому підсумку не можна поки що довести пряме втручання Росії, але цілком очевидно, що Росія як країна, яка підтримувала абсолютно нормальні дипломатичні відносини з цим самим Хамасом, так начебто це не терористична організація, який національний рух, який представляє інтереси палестинців, відповідно, очевидно, що опинилася на одній зі сторін конфлікту щонайменше, а не посередником і містком між країнами, що конфліктують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!